Йшов влаштовуватися на роботу, а ненароком став автокрадієм. У Києві невідомий поцупив із чужої машини сумку із ноутбуком. Каже, просто прямував до спорткомплексу. І тут побачив елітну автівку без нагляду та ще й з привабливою сумочкою на задньому сидінні. Відео, що чоловік поводив там сумку. Я звичайно відео картину, спровоцірувати. Вигадувати унікальний спосіб проникнення у салон цей чоловік не збирався. Діяв по старинці. Знайшов поблизу будівлі камінь, розбив скло і викрав сумку із ноутбуком. І спокійно пішов геть. Однак от халепа. У цей же час правоохоронці проводили профілактичний рейд вулицями міста. І одразу запримітили чоловіка з підозрілим кейсом. А у ньому – ноутбук, документи та речі зовсім іншої людини. Зловмисником виявився місцевий житель. До кримінальної відповідальності раніше не притягувався. Свою провину затриманий визнав. Більше того, заявив, що ніколи б не скоїв злочин, якби не власник автомобіля. Мовляв, він сам спровокував чоловіка піти на такий вчинок, залишивши свої цінні речі у салоні. Хотілося б застерегти водіїв, які стають жертвами скоєння крадіжок з автомобілів, в першу чергу, щоб не залишали в салоні автомобілів цінні речі, а по можливості автомобілька паркувала на охоронюваних стоянках. Крадіжки з автівок відбуваються щодня, сценарії різні, методи відрізняються, а неприємності одні й ті ж. Інколи викрадене майно коштує набагато менше, аніж ремонт автівки. І що гріха таїти, далеко не всіх злочинців затримують. А про компенсацію від тих, кого спіймали, годі розраховувати. Висновок один – не провокуйте злочинців.